працюєте в МЕДОК та ведете велику кількість підприємств? Доводиться забивати голову тим, коли закінчиться ліцензія, телефонувати на лінію консультацій та просити рахунок, а потім бігати та оплачувати? Ми знаємо, як полегшити роботу. Представляємо вашій увазі оновлений сервіс «Мій кабінет». Які його переваги для вас? Відстеження строків закінчення ліцензій по доданим підприємствам. А також, щоб ви не забували строки на закінчення ліцензій, ви будете завчасно отримувати повідомлення, де зможете перейти до друку рахунку та сплатити його одразу ж онлайн. Просте отримання рахунків на нові підприємства. Швидкий доступ до закритого ресурсу «Блок бухгалтера», новин та частих запитань. Можливість додавати цікаві новини та публікації собі в обране. Завжди відкритий доступ до календаря бухгалтера та відстеження дат подачі звітів і додатково доступ до статей з інструкціями, як формувати звіти. Ще більше інформації про оновлений «Мій кабінет» ви зможете отримати, перейшовши за посиланням нижче та натиснувши на сайті цю кнопку. Сподіваємось, це вам значно полегшить роботу та ви зможете легко керувати великою кількістю підприємств. З турботою – інтелектуальний сервіс.